На Закарпатті водяться 5 видів змій. З них лише одна отруйна – гадюка карпатська. На території області у нас мешкає 5 видів змій. Одна з них справді є отруйною – це гадюка звичайна. Крім того, крім цих 5 видів, є один вид безногих ящерок, які дуже часто плутають із змією – це веретільниця ламка. Вона абсолютно ніякого навіть відношення до змій не має. Це ящерка, просто вона має таку змієподібну форму. В чому візуальна відмінність гадюки і вужа, розповідає кандидат біологічних наук Федір Куртяк. На території рівнинного Закарпаття ви найчастіше зустрінете це вужа звичайного, того, який ми всі знаємо, він темний зазвичай, має білі або жовті вушка. З ним якраз проблем найменше. Проблема з іншим вужем – це є вуж водяний. Справа в тому, що він кардинально відрізняється від того поняття, яке ми вважаємо вужем, тобто в нього така може бути шахматний малюнок, він може бути такого оливкового або сірого, або чорного кольорів. Дуже часто, зрозуміло, оскільки це вуж водяний, він живиться риб, і дуже часто ми можемо його побачити на річках, навіть із досить швидкою течією. І це багатьом людям, скажімо, у них виникає паніка, що це гадюка. Навіть тим людям, хто в принципі десь розбирається, що таке гадюка, і знає, що в неї на спині може бути зигзагоподібна полоса. Справа в тому, що вужа водяного, оцей шахматний малюнок, теж може здалеку сформувати щось на зразок зигзагоподібної полоси. Варто знати, що вужи абсолютно не отруйні, як і мідянка. І чомусь у дуже багатьох людей Закарпатті є така думка, що навіть мідянка, навіть якщо вони чітко знають, що це мідянка, що вона є отруйна. Але насправді це абсолютно не отруйна змія. Крім того, вона внесена до Червоної книги України, вона доволі рідкісна, популяція на території всієї країни суттєво скорочується. Тобто немає ніякого сенсу її чіпати. Крім того, вона живиться мишовидними гризунами. Якщо вона оселилася десь у вас на подвір'я або на якійсь вашій ділянці, ви маєте бути їй вдячними, тому що мишоподібні гризуни насправді переносять цілий ряд неприємних захворювань. Тобто, в принципі, вона робить вам послугу. На Закарпатті можна зустріти і найбільшу змію в Україні – полос лісовий. Або ескулапова змія – це якраз та змія, яка зображена на символі медицини, між іншим. Абсолютно не отруйний, але люди часто його лякаються, тому що він так може сідати дуже великих розмірів. Тобто він легко може сідати більше 2 метрів за розміром. Найчастіше він сірий і має жовтувате черевце, але це не є ключова, не класична ознака. Тобто він може бути темним, інші люди його лякаються. І теж, на жаль, доволі часто доводиться бачити, як, скажімо, на своїх присадибних ділянках його вбивають через те, що вважають чомусь гадюкою. Насправді ніякої схожості до гадюки він не має. Цей вид так. Також у Червоній книзі він надзвичайно рідкісний і рідкісний на території всієї іншої України. У нас він насправді розповсюджений, тому досить часто з ним доводиться мати справу і часто через це він страждає. П'ятий вид популярних у краї плазунів – гадюка звичайна. Кольорова варіація дуже різноманітна, тобто на Березнянщині вони можуть зустрічатися бурі, такі навіть коричневого чи червоного кольору, конкретно на Рахівщині вони зустрічаються абсолютно чорні. Класична ознака – це зигзагоподібна полоса, але тут теж необхідно розуміти, що, наприклад, якщо гадюка повністю чорна, тобто меланіста, як на Рахівщині, якщо ви її візьмете в руки і придивитесь, ви побачите навіть на чорному чорну полосу. Але, звісно, що в лісі, особливо якщо ви перелякані, ви того особливо не сприймете. Тобто треба розуміти, що в неї така шестикутна голова, валькувате тіло, зіниці у неї, як у кота, вертикальні. Звісно, навряд чи ви будете то дивитися, але це така теж ключова ознака. Отримати укус можна з необережності. Якщо ви подивитеся статистику, найчастіше вони кусають нижні кінцівки, верхні кінцівки. Це при зборі яфин, до прикладу, людина випадково може торкнутися або наступити. Просто тому, що ви не побачите. Активно вона за вами полювати не буде, наздоганяти вас не буде. Більше того, у них навіть є холості укуси, їхня отрута потребує суттєвої енергії для генерації. І вони не використовують її проти людини. Так що у них часто десь буквально дорослої гадюки може кожен другий укус бути холостим. Тобто вона може навіть вкусити і не випустити отруту. Вона їй потрібна. Вона вас лякає. Більше того, вона вам дає попереджувальні знаки. Тобто, якщо ви цього всього не помітите, то ви можете наразитись на небезпеку. Щоб уникнути неприємної ситуації, дотримуйтеся простих правил. Якщо ви йдете в гори, то має бути обов'язково штані з цупкої тканини, тому щоб вона не прокусила, обов'язково або резинові, або шкіряні відповідно чоботи, так, або якесь взуття, тобто це не мають бути там шльопанці, так. Вона не прокусує, і це вас убезпечить від багатьох проблем, які можуть бути. В будь-якому випадку, якщо ви зустрічаєте гадюку, якщо ви зустрічаєте павука, треба розуміти, що це таке ж саме життя, як і ми з вами. І я вважаю, що ми не маємо ніякого ні морального,
морального, ні етичного права його відбирати. Тобто ці всі тварини, вони корисні у своїй екосистемі, вони приносять величезну користь, в тому числі і нам з вами, тому що знову гадюки теж живляться гризунами мишовидними. Вони регулюють їхню чисельність, і тому це лише у нашій уяві вони є чимось небезпечні або вони можуть причинити якусь величезну шкоду. Пам'ятайте, що не тільки змії можуть нашкодити людині, але й людина природі. А більшість плазунів на Закарпатті занесені до Червоної книги України. Отже, за їх знищення передбачена серйозна відповідальність.